електронна черга та доступність для людей з інвалідністю. У Соборному районі Дніпра відкрили оновлений відділ Міграційної служби України. Відтепер три оператори надають прийом та послуги, приймають оформлення внутрішніх та закордонних паспортів, громадянства, посвідок та проживання тощо. За місяць у відділі видають до 400 ID-карток внутрішніх паспортів. Нагадаємо, відповідно до постанови Кабміну, з 1 листопада цього року громадяни України мають обміняти паспорт-книжку на картку за бажанням. По загранпаспортам, по сравнению с прошлым годом, ажиотаж уже значительно спал. И мы можем констатировать, что все желающие могут обратиться. И в течение месяца мы порядка 800 загранпаспортов на старом месте делали. Но на старом месте у нас принимало всего две станции на фотографирование. Здесь мы уже реализовали три станции.